привіт! Вітаю мене презентація про розробку гри Wild Jungle Run. Протягом цього року ми працювали над проєктом, вийшло доволі круто. Гру ми робили на відомому ігровому ручії Unity Engine. Це було надзвичайно цікаво, бо було багато проблем. В середовищі Blender ми працювали над 3D-моделями та зробили анімації для головного героя. В середовищі Audacity ми робили унікальні звуки для передання унікальної атмосфери кожної її з локацій. В текстовому редакторі Bracket ми створили свою інтернет-сторінку з галереєю і трейлером. На сайті Animator ми зробили два трейлери, один з яких ви зараз дивитесь. Дякуємо вам за увагу!